Василь Демченко виявив бажання вступити до формувань Державної прикордонної служби України «Сталевого кордону». Чоловікові вже 59, проте він прагне захищати рідну землю. На порозі територіального центру комплектування чоловік був не один раз, проте через вік його не брали. Коли почув, що є нагода вступити до гвардії наступу, не вагався і одразу приїхав до України з Польщі, де перебував на заробітках. Коли почалась війна, приїхав, вернувся в Україну і виявив бажання стати на її захист. Літом сказали, що є можливість. Я приїхав в початку червня, да. І з червня вже де тільки не був, везде відмовили. Останній раз був батальйон в Ужгороді набирали, і там відмовились. Тут побачив оголошення, що гвардію наступу формірують, подав заявку. Слава Богу, будемо так говорити, взяли мене. Ще будучи за кордоном, пан Василь теж допомагав рідній державі на відстані. Гуртував українців, які так само знаходилися у сусідній державі. Проте завжди був переконаний, що принесе більше користі вдома, на бойових позиціях. Будучи в Польщі, організували волонтерський рух. Помагали спочатку біженцям, потім і для війська помагали. Всякі і продукти видавали, і гроші збирали, то все. Потім вже, коли вже більш-менш наладилось, я приїхав в Україну. Пан Василь впевнений, знання, здобуті на військовій службі, допоможуть йому сьогодні на фронті. Так як я військовий офіцер, я вірний в своїй присязі, я її колись давав, хоча й два рази, потім на вірність Україні присягнув, як кожен чоловік, я мушу стати на її захист. Настрій бойовий, готовий служити. Доброволець каже, що вважає своїм обов'язком боронити Україну від окупанта. Впевнений, що тільки разом нам до снаги здолати ворога. Я вважаю, кожен чоловік, якщо він рахує себе чоловіком, він повинен стати на захист своєї держави. Сталевий кордон – одне з 8 формувань гвардії наступу. Прикордонники – це ті, кому першим довелося зустріти ворога та протистояти йому. Сьогодні до лав вступило вже понад 4 тисячі вмотивованих добровольців. Наразі до лав сталевого кордону вже набрано понад 4,5 тисячі осіб. Набір триває, він триватиме до кінця березня цього року. І в подальшому будуть проводитися з людьми, які виявили бажання проходити службу саме в лавах сталевого кордону. Будуть проводитись необхідні навчання, після чого дані підрозділи будуть використані за необхідністю на тих напрямках, де того потребуватиме обстановка, яка буде на фронті, і там, де це буде необхідно для забезпечення державних рішень. Нагадаємо, що заявки на вступ до 8 формувань гвардії наступу можна подати як онлайн на сайті МВС, так і в центрах надання адміністративних послуг у містах Закарпаття.